Пантеон героїв. Бандері і Шухевичу вимагають повернути звання Героїв України. Чи піде на це більшість у парламенті та президент? Ось у чому питання. Зеленський знову лідирує серед політиків, яким найбільше довіряють українці. Чому так та чи може хтось його посунути у цьому списку? Про це та більше у постшоу проекту «Говорить Великий Львів». З вами Андрій Дідоводюк. Народні депутати і місцеві влади у різних регіонах хочуть, аби Шухевича і Бандеру знову визнали героями України. Таке звання у них уже було, але за часів Януковича скандальний Донецький суд його скасував. Насправді було б логічно, що до 80-ї річниці з дня створення Української повстанської армії президент Зеленський виконає волю українського народу, а її представляють у Верховній Раді народні депутати, і все-таки поверне звання цим політичним лідерам української нації звання Героя України. Мені приємно, що навіть представники монобільшості, хоча в ще невеликій кількості, але такі як Микита Потураєв, вони теж підтримують цю ідею. Як на мене, дуже важливо наявність політичної волі у президента Зеленського. Бо можна говорити про це з трибуни Верховної Ради. Можна вимагати депутатськими фракціями і групами, сесіями обласних рад. Якщо не буде політичної волі, то при всьому бажанні демократичної опозиції кількості голосів не знайдеться. Якщо навіть і знайдеться силами монобільшості, то буде крок за президентом Зеленським. Чи наважиться глава держави виконати це рішення, є велике питання. Ми маємо називати і надавати звання Героя України тим, хто здійснив найвищий чин розбудови української нації. Особливо важливо відновлювати історичну правду, особливо 20-го століття, яка була повністю затерта, закатана асфальт московськими наративами і московською пропагандою, тому що повертаючи те, ким ми були і якою була наша боротьба, а я нагадаю, що боротьба Української повстанської армії здобула славу по всьому світу, звитязі українських повстанців дивувалися високопосадовці, президенти різних країн. І це ті люди, які воювали за Україну, знаючи, що швидше за все в той момент Україну вони не здобудуть. Але вони знали, що вони прокладуть шлях, яким підуть їхні діти. І в результаті цього ми здобули Україну. Сьогодні важливо це втримати. Третій важливий момент. Надання чи повернення звання Героя України Романові Шухевичу, Степанові Бандері – це є питання сміливості і світогляду для сучасників. Тому що так московська пропаганда буде розпинати. Бо скільки років тому померли і Шухевич, і Бандера, а московити, і їх до сих пір тіпає від однієї згадки, і вони всіх захисників України, до речі, сьогодні так само окреслюють, як бандерівців. Ми промоніторили, що говорять російські пропагандисти на своєму телебаченні, і слова чи не найскандальнішої Ольги Скабєєвої дуже потішили ведучих і гостей проекту. Тож послухайте і ви. Що важливо, говоримо про справді важливі моменти для нашої держави. І, як бачимо, в нас є «Слуги народу» і ЄС. Це партії, які між собою дуже часто сваряться. Але тут позиція, ну, можливо, вона різна, але це точно не позиція до сварки. Про російські медіа. Ви згадали, Софія Федина? Давайте поглянемо, що твориться там останні кілька днів. Ми от коли промоніторили це, ми точно переконалися, що про це треба говорити, і це важлива тема для України, враховуючи, що у Росії в їхніх всіх ток-шоу просто іншої теми вже не існує. Дивимося. От президента незалежной требует вернуть звание героев Украины Шухевичу и Бандере. Вы не слышали, гитлеровский коллаборант Бандеры и гаупман нацистского Абвера Шухевич
должны стать героями официально. Бандеровщину и нацизм требуют законодательно закрепить в качестве национальной идеологии. Вот это все, что происходит, это все какое-то бесовщина. Почему это законно? Решите ее. Решение какое? Ну, что значит нацистское государство? Украинцев, да их сотни тысяч убили бандеровцы. На той же Западной Украине получили боевой опыт сотни тысяч людей, носителей этой идеологии. Страшно признать, но украинцы перестают быть нам братским народом. Нарешті ми це почули з уст Ольги Скабєєвої. І ще важливий меседж – бандерівська держава. Хай так. Незважаючи на те, що говорять російські пропагандисти, нам потрібно шанувати усіх борців за українську незалежність, каже слуга народу Микита Потураєв. Ба більше, він заявив, що хоче, аби пам'ятники Бандері Петлюрі Скоропадському стояли на головних площах країни. От мені, знаєте, не вистачає пантеону от в прямому сенсі, не лише в таку віртуальному. Та? Я хотів би побачити в Києві і пам'ятник Петлюрі, і пам'ятник Скоропадському, і так пам'ятник Бандері. Я взагалі вважаю, що їм варто було б стояти отам, де у нас головний монумент незалежності, там, де у нас торгівельний центр. Ну, може, нехай буде торгівельний центр, але можна збудувати гарний дійсно там пантеон. Всіх, хто дійсно заклав основи державності, починаючи від гетьмана Хмельницького, хто написав першу конституцію, гетьман Орлік, і всі видатні гетьмани і розбудовники, і борці за українську незалежну соборну державу. А ви б хотіли, аби таких пам'ятників з'явилося більше у вашому місті? Пишіть у коментарях. Тим часом до обговорення в студії увімкнулася Ірина Фаріон і вступила у словесну перепалку з Іриною Луценко. Ми забуваємо, що політик Бандера і приклад військового з високим званням жертовного Шухевича не пов'язані тільки з повстанською армією. Я хочу нагадати нашим глядачам, які дивляться сьогодні нашу передачу, 41-й рік, коли йшла в розумінні цих двох людей німецько-тоталітарно-радянська війна. Власне, Україна попала в цю передрягу, тому що на території України відбувалися всі ці події. Шухевич і Бандера хотів послаблення в цій війні однієї тоталітарної держави і іншої тоталітарної держави, вичікуючи моменту для того, щоб створити, підняти відповідне повстання, сконсолідувати сили. А для того робилася робота. Їхні представники роз'їжджалися по всій Україні, не тільки західній, коли говорять і закидають, що Бандера – це тільки галичани, а Петлюра на Полтавщині, а чорноярці на Черкасах. Давайте говорити про всіх героїв України. Власне, Шухевич і Бандера – це ті яскраві представники політика і військового, які заявили про те, що вони борються за незалежну українську державу, вони борються проти Голодомору, вони борються проти того, що гітлерівці забирали українців в свій колгосп. Якщо ви пам'ятаєте, Сталін забирав Сибір українців, а гітлерівці забирали українців цілими поселеннями, цілими селами, розділяючи їх в концтабори для того, щоб вони працювали на гітлерівську Германію в той час. Сидять люди, які, чесно кажучи, такі далекі від Бандери і Шухевича, як я від Марса, не буду вказувати хто. Але сьогодні вони, я так зрозуміла, потрапили в тренд і вирішили собі про Бандеру і Шухевича поговорити як про героїв. Вони мали 5 років, попередній президент, для того, щоб зробити Бандеру і Шухевича героєм. А щодо 14 жовтня, яке стало святом, це основний припис програми Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І мені дуже сумно, що сьогодні в студії або навіть на скайпі нема моєї колеги Оксани Савчук, яка є Ірино, ми її запрошували до скайпу, поки що вона не може з нами поспілкуватися. Цієї постанови, це друге. І врешті третє. Не можна оце все так скидувати гамузом, потрапляючи на цю хвилю, яка для мене насправді є примітивною попсою. На зразок там герой і Петлюра, герой і Скоропадський. І треба дуже добре вивчити вчинки Скоропадського, щоб його відносити до цього пантеону. Пані Луценко, будете ви реагувати? Там було кілька закидів, ваш бік.
не пам'ятаю, чому я не голосувала. Я вважаю, що я голосувала. Може, в Ірини Фероон якесь інше бачення табло на Верховній Раді на голосуванні. Але я можу сказати тільки одне. В неї може бути своя думка стосовно мого відношення до Шухевича чи до Бандери. Я зараз сижу перед нею як матір сина, який в перші дні окупації нашого Сходу 5 разів писав заяву, ночував в воєнкоматі, пішов артилеристом. І в самі важкі періоди, це був серпень, це був вересень, це був жовтень, це був листопад 2014 року. Самі гарячі періоди. Це був Іловайськ, це було вбивство, це були матері, які їхали до Маріуполя. Перед нею сидить жінка, яка була волонтером всі роки і по сьогоднішній день допомагає кіборгам і діткам, які залишилися сиротами, і їхнім матерям, і їхнім жінкам, автором закону, який допомагав нашим ветеранам проходити реабілітацію, починаючи від психологічної, закінчуючи матеріальною допомогою. Авторка закону про домашнє насильство, де особливу увагу приділялася вирівненню ситуації з нашими воїнами, які повертаються з фронту. Тому можна багато критикувати. Головне – дії. Ще раз повторюю, герої були і герої будуть. Це на сьогоднішній день величезний урок на державність для Зеленського. Президент Порошенко стримав 14-му війну навалу на кордоні української держави. Побачимо, що зробить Зеленський, пильно заглядаючи Путіну в очі. До слова, з вимогою повернути Шухевичу і Бандері звання Героїв України вже не вперше звернулися львівські депутати. Я думаю, що в Львові немає великої дискусії. Наше місто недаремно називають Бандерштат. Вороги України думають, що вони ображають нас таким званням, чи нас, львів'ян, зрештою, багатьох дієвих українців називають бандерівцями. Але вони не можуть зрозуміти, що для нас це є похвала. Тому що хто такий бандерівець? Бандерівець – це патріот України, який діє. І коли ми говоримо, чи відважиться Зеленський присвоїти, відновити звання Героїв України Бандері і Шухевичу, знаєте, мені особисто абсолютно не є цікаво, відважиться він чи не відважиться. Мені значно цікавіше, що вся українська нація нарешті зрозуміла то, про що ми говоримо вже 30 років. Що Бандера, Шухевич – це люди, які боролися проти двох тоталітарних режимів. Вони боролися за Україну. Вони так само, як і боролися за Україну УПА. І якщо цю постанову винесуть у сесійну залу парламенту, її обов'язково цього скликання проголосують, переконаний Андрій Шараскін. Я в цьому переконаний, адже можна подивитися по сигнальному голосуванню, насправді. Воно дуже знакове було про визнання Майдану ключовою історичною подією. І воно було проголосовано. І майже усі з фракції «Слуги народу», крім ОПЗЖ, майже усі проголосували. І тут в мене сумнівів немає жодних. І так як вояки ОПА і члени військової політичної організації українських націоналістів чекали 60 років на те, аби бути визнаними воюючою стороною у 15-му році, тут, скажімо так, місяць, другий місяць, це будуть використовувати, звісно, в політичних дискусіях, казали, там, ми проти того. Але це нормально, це ж не приватні бесіди. Це нормально, що таке і добре, що такі питання вносяться в суспільство, вони формують нашу думку. Особисто я дуже сподіваюся, що нардепи таки відновлять історичну справедливість і повернуть звання Героїв України Бандері і Шухевичу. А тим часом переходимо до ще однієї не менш важливої теми – соціології. Вона свідчить про те, що Зеленському українці довіряють найохочіше і найбільше серед них саме молоді. Чому так, політолог пояснив. Насправді, щодо підтримки молоді, тут нема ніякої сенсації. Це було очевидно і в 2019 році під час президентських виборів, і зараз дослідження соціологів останні 2 роки, от час президентства Зеленського, це підтверджують. Дійсно, в молодших вікових групах саме Зеленський лідирує з великою перевагою. Пояснюю це дуже просто. Він в порівнянні з усіма іншими провідними політичними лідерами
ближчі до молоді і за віком, і за стилем, за ментальністю. Вони його краще розуміють, навіть за походженням. Те, що він прийшов з неполітичного середовища, середовища шоу-бізнесу, це теж ближче і більш зрозуміло для молоді, ніж традиційні професійні політики. Оце головне пояснення його успіху серед молоді. Головне – це якраз вікова близькість. Він з молоддю розмовляє тією самою мовою, символічно. А от щодо регіональної підтримки, тут цікаві тенденції. В принципі, у 2019 році у Зеленського була достатньо рівномірна підтримка. Трохи більше, можливо, в російськомовних регіонах. І це було дуже позитивно для України в тому сенсі, що він відібрав голоси у традиційних проросійських сил. Не відбулося навіть в регіональному вимірі реваншу ОПЗЖ, на той момент реваншу Юрія Бойка. Він відтягнув на себе частину колишнього електорату партії регіонів. Щодо Заходу, то там було певне розчарування, не у всіх, але у частини виборців, у Порошенка, у інших традиційних політичних лідерах. І вони шукали нових, нові обличчя. Тоді серед нових облич домінували дві фігури, дві постаті – це Володимир Зеленський і Святослав Вакарчук. І це було помітно вже в 2018 році. Останні півроку, я думаю, що успіх на Заході у Володимира Зеленського, його лідерства, в першу чергу обумовлено рішучістю його дій проти Медведчука, санкцій проти Медведчука, його телеканалів, і, безумовно, протидія проросійським силам. У нашій країні нульова довіра до політиків, каже Любомир Мельничук, і з цим важко не погодитися. Скажіть, будь ласка, а хтось колись взагалі проводив аналіз достовірності цих рейтингів? Ну, наприклад, «Свободі» як мінімум завжди занижують в два рази рейтинги. Є таке поняття – формуюча соціологія. Коли вам розказують, от у вас є, наприклад, 5 політичних партій, які ви, яким ви плюс-мінус довіряєте. І одна з них кажуть, ну, ви за них там не голосуєте, тому що в них рейтинг там замалесенький. І вони, ваші голоси можуть втратитись. І оця формуюча соціологія дуже часто маніпулює виборцем, і українці все ж таки ведуться, на жаль, на оцю маніпуляцію. У тому, що рейтинги з високими показниками «Слуги народу» зміняться восени, певен Михайло Цимбалюк. І статистика буде не на користь президентської партії. Насправді осінь буде складна. Дуже складна. Це маніпуляції, коли є погані бояри, а це Верховна Рада і Кабмін, і є добрий цар. А цар може, казала колега Федина, може змінити бояр. Готується відставка уряду, щоб сказати народу, бачите, я вас підтримую. Але що готує насправді президент Зеленський руками монобільшості і уряду? Доповнення до Ірини Луценко. Електроенергія зросте. Але не з 1 липня, а з 1 серпня, коли люди підуть в відпустку. Готують ніби зменшення, але зменшення ціни буде тим, хто практично не живе в квартирі і працює один холодильник. Справді, 1000 кубів – 15 тисяч гривень. Підняття комунальних платежів всіх, без виключення. І по землі, вибачте мені, один гектар сьогодні, ті, хто обробляє землю або здає в оренду, платять приблизно 300 гривень податку. Вони передбачили в законі 56.2.0 півтора тисячі гривень з гектару. З одного боку, кажуть, не продавайте землю, а з другого боку, як людина не продасть, якщо півтора тисячі треба за гектар податку. І це. Тобто буде це друга річ. Третє, з продажу квартири, якщо чесно заробив. Це не амністію вони зробили. Вони обдирали руку людей. Ті люди, які спокон віків заробляли за кордоном і тримали вдома 400 тисяч, а це, вибачте, навіть не 20 тисяч доларів, це однокімнатна квартира в обласних центрі. Треба понести в банк. Банк рік ваші гроші буде тримати, не нараховувати відсотки, а через рік фінмоніторинг скаже, чи ви добре заробили, чи і сплатіть 5%. Бо хтось їм там сказав в монобільшості, що громадяни України тримають 60 мільярдів під подушками. І вони вирішили такі гроші забрати, обдерти людей.
Якою буде осінь для нас, українців і політиків, покаже час і, сподіваюся, гірше вже не стане. На цьому у мене все. Це було постшоу проекту «Говорить Великий Львів». Не забудьте вподобати і поширити це відео. Також підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Я ж прощаюся з вами рівно на тиждень.